Доброго дня, вельмишановні колеги. Дозвольте представити доповідь українською мовою, яка присвячена стандартизації настойки Сатурея Монтана. Але в першу чергу я би хотіла подякувати пані професорці Валентині Мінарченко за запрошення взяти участь для вашій міжнародній конференції для представлення результатів наукових досліджень, присвяченій пам'яті професору Максютіні Ніні Павлівні. Я хочу сказати, що я навчалася в аспірантурі в Київській медичній академії під керівництвом професора Раїси Сергіївни Коротнюк, яка є і консультантом моєї докторської роботи. І саме в 2002 році в мене був захист в Національній медичній, Київській медичній академії післядипломної освіти, де Ніна Павлівна голосувала за присудження мені звання кандидата фармацевтичних наук, тому я не могла, щоб не приїхати на вашу конференцію. Дозвольте представити результати досліджень, які проводилися в Опольському університеті і фінансовані Міжнародним Вишеградським фондом. Дійсно, рослинні препарати зараз відіграють надзвичайно велику роль в лікуванні багатьох захворювань і мають право уже стати, фітотерапія має право уже стати не тільки комплементарною медициною до офіційної західної, а і складовою західної або офіційної медицини, оскільки якщо дослідження з рослинними препаратами проводяться так само, як синтетичними, то вони займають гідне місце, таке незалежно від свого походження. Отже, чабар гірський є одним з перспективних рослин, яка є багата на фенольні сполуки, а також ефірні олії. Дійсно, зараз показано, що ефірні олії, які вміщують багато тимолу або карвакролу, вони характеризуються потужними антимікробними властивостями. Екстракти чаберу гірського могли би розглядатися рослинними препаратами для створення лікарських засобів рослинного походження з потужною протимікробною та антиоксидантною дією для лікування інфекційних та запальних захворювань ротової порожнини. Складовою умовою розробки лікарського засобу будь-якого походження є його стандартизація. Отже, для початку самі перші дослідження проводилися з лікарською рослинною сировиною різного розміру частинок від 1 до 3 мм і від 3 до 5 мм. Самою такою найбільш часто використованою методикою, яка є доволі специфічною, оскільки дає можливість характеризувати загальний міст фенольних сполук, є аналітична методика визначення фенольних сполук за допомогою реактиву Фоліна чи Кальто, яка визначає всі фенольні сполуки. І тому на початку для того, щоб фармацевтична розробка, вона супроводжується і аналітичною розробкою, тому на початку ми встановлюємо лінійність за маркером. Отже, була встановлена калібраційна крива за галовою кислотою для перерахунку фенольних сполук на вміст галової кислоти. Далі проводилися дослідження з більш характерною методикою, це визначення флавоноїдів за реакцією з алюмінії хлор-3. І була визначена навіть кінетика екстрагування, яка показала, що традиційний термін мацерації дійсно є від 5 до 7 днів. На паралелі проводилися більш глибокі дослідження, це вивчення спектральних характеристик чаберу гірського, які показали, що абсорбційним максимумом є довжина хвилі 390 нанометрів, що свідчить про вміст чи переважаючий вміст флавонів у сировині. Проте дослідження проводилися за рутином як комерційно доступним маркером. Технологічні дослідження
дослідження з був також вивчений вплив технологічних чинників, це, зокрема, розмір частинок на паралелі з способом екстракції. І, власне, ці дослідження показали, що класична мацерація протягом 6-7 днів дозволяє більш екстрагувати, виснажувати сировину у зрівнянні з дробною мацерацією. Це методом, який дозволяє отримати настойку чи екстракт протягом півтора доби. Також ці дослідження показали, що велику роль на ступінь екстрагування має розмір частинок. У цих дослідженнях також порівнювалася сировина, яка вирощена на тій самій ділянці в Херсонській області під керівництвом кандидата біологічних наук Людмили Свіденко. І ці дослідження показали, що при стандартизованих технологічних параметрах розмір частинок сировина, яка зібрана у 17-му і 18-му році, дає подібні характеристики за вмістом флавоноїдів. Також проводилися більш глибокі аналітичні дослідження за методикою, яка розроблена професор Іза Ясіцька-Мисяк, яка сьогодні тут присутня. Доцент Шанайда Марійка адаптувала цю методику з медів на деяких представників родини Ляміаце. І отже, а я її вже адаптовувала під інших представників родини Ляміаце, зокрема Чабер Гірський, Шавлія Лікарська і Чабрець Звичайний. Власне, ці дослідження показали, що маркерними речовинами з фенольних сполук є кислота розмаринова, кофейна і хлорогенова. Також були ідентифіковані в маленьких кількостях апигенін і лютеолін. Власне, стежки Чаберу-Гірського є посередині. Отже, власне проведені дослідження за довжиною хвилі 366 нанометрів ідентифікували в великих кількостях фенольні кислоти. Отже, проведені дослідження є основою для подальших досліджень з вивчення біологічної дії настойки Чаберу-Гірського, яка може використовуватися як потужний як компонент з потужними протимікробними властивостями для лікування інфекційних і запальних захворювань ротової порожнини, в тому числі і слизової оболонки горла, для лікування, наприклад, там, вірусних чи бактерійних захворювань. Дякую за вашу увагу.